Біфрен. Працюй спокійно та ефективно. Це проект «Супермама». Тут четверо дуже різних матусь щотижня з'ясовують, хто з них насправді супер. Слухай, нам пощастило, правда? Цього тижня змагатимуться матусі з Києва. Знайомтеся! Східна мама Лана. У мене є своя школа восточного танця, яка виховує донечку з урахуванням усіх східних тонкощів. Жінка має бути покорною, щоб чоловік відчував, що він головний в сім'ї. Мама-імператриця Марта. Я імператриця, я розкрила собі внутрішню вагіню. Яка навіть із чотирма дітьми активно прокачує свою духовність. Я роблю все, щоб своїм дітям передати чистою, щасливою карму. Мама Всесвіт Тетяна. Я Всесвіт для своїх дітей, а мої діти Всесвіт для мене. Чиє життя обертається навколо її маленьких двійнят. 95% свого часу я присвячую своїм дітям. Та мама-інфлюенсерка Таня. Інфлюенсер – це лідер думок. Яка вважає, що виховувати дітей треба насамперед власним прикладом. Я показую приклад успішної жінки самодитинства для своєї донечки. Матусі вже дізналися, чому Тетяна надихатись не може на своїх дітей. Я 10 років лікувалася від безпліддя. Встигла зробити 7 ЕКО. І діти народжуються недоношені 6,5 місяців. Кожен день вона розуміла, що діти можуть умереть. А у Лани з'ясувалося, що на ній і дитина, і побут, і навіть фінансові проблеми чоловіка. Давай, говорю, я тобі одолжу 6 тисяч доларів. Який до того ж одружуватись не поспішає. Йому цього не хочеться робити. Він якийсь реально деспот. Він ізначально не збирався жениться. Історія. Я не хочу без тебе жити. Не вмію, не можу. Про темний бік кохання. Я маю повертатись до маєтку. У справах? До родини. Кава з кардамоном. З 20 грудня о 20.15 на СТБ. А зараз у боротьбу за трон супермами вступає розкішна імператриця Марта. Меня зовут Марта Яцкевич, мне 32 года. Я мама четверых детей, их зовут Максим, 6 лет. Скажи мне, что у тебя сегодня в школе было? Амально. Учился. Анастасия, ей 5 лет. Элиза, ей 2 годика. И самый маленький Матвей, ему 10 месяцев. Я развелась с мужем. Несмотря на то, что я многодетная мама, я еще бизнес-леди. У меня свой спа-салон. Я духовно наполнена и занимаюсь своим развитием. Я постоянно езжу на ретриты и прокачиваюсь в внутренний мир. Мои дети вырастут осознанными и просветленными. А поиграй двумя ручками. Двумя. Я императрица, я раскрыла себе внутреннюю богиню. С каждым днем я раскрываю свою женственность все больше и больше и прокачиваю свою сексуальность. Я уверена, что все женщины должны быть красивыми, уверенными, сексуальными, такими, как я. Я супермама, потому что я духовно развита и наполнена. Я делаю все, чтобы своим детям передать чистую, счастливую карму. Володіння Марти розташовані в елітному котеджному містечку неподалік Києва. І троє матусь от-от розпочнуть вторгнення в її маєток. Небольшой акуратний дворик, дом новий, світлий, просторний. Ого! О, це що? Как я вам, девочки? О май гад. Я очень рада вас приветствовать в своем доме. Оденься, пожалуйста. Да, хай раздевайся. Я спасаюсь. Все нормально. Мы
расскажу о своей жизни. И как императрица. Я стала императрицей, как я ее взращивала много лет, может быть, и веков. Очень хочу сегодня раскрыться максимально, настолько, сколько это будет возможно. Ти вже стоїш в спідній білизні. Куди, блін, максимально розкритися? А як же діти? Вони теж на це все дивляться? Ти ходиш так? Звісно, я голая можу ходити вдома. Для мене це не проблема. Обалдеть. Мама йде перед своїм 7-літнім сином і голий частю тіла, дітородний, світить. Сексуальность должна присутствовать у женщины каждый день. Женщина каждая должна помнить о том, что она женщина в первую очередь, а потом уже мама, там, хозяйка. Сексуальность – это очень мощное оружие у каждой женщины, но почему-то женщины его прячут. Только сильные личности могут выставлять это на показ, как делают это мировые звезды, как это делают фотомодели. Предлагаю вам сейчас, как вот по подиуму походить, мини-мастер-класс по принятию себя в зеркале, для того, чтобы вы также вдохновлялись раскрываться. Женщина другая хочет стать императрицей, ей нужно подружиться с императрицей, развивать свою женщину, свою сексуальность. Я вам сейчас покажу, как я люблю каждое утро крутиться перед зеркалом. Я обожаю смотреть себя. Я себя хочу. Очень. Бедра должны вот так вот виляться. Женщина должна идти прям по одной линии. А бедра должны вот так вот. Я очень люблю перед своим мужчиной танцевать эротический танец. Це вже зрозуміло, я вже четверо дітей є, то ми поняли, що той процес у тебе то явно улюблений. Так. Если посмотреть на нее с здравым взглядом, то она же далеко не красавица. Шаг второй. Уметь красиво раскрывать то, что на вас. Я люблю себя снимать также в белье перед зеркалом. Ти який приклад показуєш своїм дівчатам? Як роздягнутися правильно перед мужиком? Ну алло. Я много ходила по разным тренингам для того, чтобы раскрывать в себе эту женственность. Ну, например, мы крутимся, это называется суфийское окружение. Оно делается вот так. Тут важно не впасти, да? Это мощная очистительная практика. Ее делают в Индии суфийские монахи. У них такая вот миссия в жизни – кружиться, и действительно это очень серьезная медитация. Можно получить ответы на такие вопросы, которые в обычной жизни, например, не приходят. Боже, як нормально реагувати на абсолютно всі речі, які вона каже? Ти її чуєш, а потім в голові такий, знаєш, типу, у мене ерор. Я вже бачу, ти в стіну трошки залазиш, може ближче до нас, щоб там ти не опинилася. Ні, ви що, прикалуєтесь? Яке круження? Де сексуальність в тому круженні? 20 разів вона покрутиться, закрутиться голова, блін, об землю і на тобі ще потірі матері, розумієш, для 4 дітей. Ну що? Над этим нужно работать, вкладывать в это время, деньги и иметь желание на то, чтобы действительно себя вести так, как веду себя я. Схоже, Марта дуже екстравагантна особистість, яка полюбляє епатаж. Звісно, вона доросла жінка, яка має право на таку поведінку. Проте мені цікаво, як подібні принципи життя впливають на виховання дітей. Сподіваюся, що серед такої високодуховної свободи є місце для режиму. Стабильности и безопасности. Девочки, давайте сейчас со мной, каждая из вас, по очереди попробуем покрутиться перед зеркалом и принять себя. Я за то, чтобы женщина всегда оставалась загадкой. И красота женская состоит в ее скромности. Вот их вот этот эксперимент для меня был неинтересен. Давай ты снимешь пиджачок свой. Нет, мне так удобно, комфортно. Давай. Ти що гониш? Хватить нас тут? Одна розкрила всі свої квіточки. Хай буде її хвилина слави. Я просто входжу в топ самих 15 красивих жінок України, і проходження твоє, воно невірне. Ти йдеш, ти повинен тримати руки при собі.
твої бедра не повинні ходити замість тебе разом з твоїм тілом. А люди, які не зажаті, які відкриті, вони завжди хочуть себе показувати і відверто можуть сказати, які вони офігітельні. О, собрались дві красотки. Якщо б вони вдвоєм пройшлись, мені кажуть, це було б великолепний контент для якогось юмористичного шоу. Девочки, хочу одеть халатик. Я на тебя повлияла. Я просто визуально тебя одеваю все время. Сексуальность — это такое что-то яркое. Понимаешь, это вот оно не может продолжаться постоянно. То есть это какой-то такой фейерверк, и потом уже нужно как смена декораций. Танюш, подходи, пожалуйста. Как ты понимаешь, женочность — это не моя тема. Тебе не нужно закрывать свою грудь перед людьми. И вот сделай вот так. О, супер, класс, мне нравится. Девочки, вам нравится? Смотрите? Очень. Таня, в этом оверсайз худи, в этих капец, каких величезных штанах. Туп. Ты свою сексуальную энергию проявляешь и на чужих мужчин в том числе? Что значит чужие мужчины? Благодаря этому у меня появляется огромное количество, скажем так, претендентов на мою руку и сердце, как говорится. Бажаных человеков, которые хотят завладеть твоей императрицей. Конечно. Нам тело дано для того, чтобы телом чувствовать. Голова иногда может и мешать. Из-за таких, как Марта, страдают потом семьи. Потому что они ходят безмозгло, свои задницей голой виляют. В любом случае у мужика срабатывает вот этот животный инстинкт. Який максимальный период у тебя был утримания без секса? Когда у меня долгий период, например, нет, там неделя-две, я считаю, что это сильно. Я чувствую, что прям по телу, прям действительно хочется. Чересчур. Это как пойти в ресторан, потом не ходить, а потом опять пойти в ресторан. Мне очень важно, чтобы партнер мне нравился по многим факторам. То есть секса на первом побачении у тебя не было? Было, конечно. Так как ты встала так швидко зрозуміти, что он подходит под все твои пункты? А это... У меня настолько уже развита какая-то вот интуиция. Какая интуиция? Было или нет? Блин, реально. У меня одно задоволение в жизни. Где ты с ними знакомишься? Удобнее всего, конечно же, в интернете. Может быть, человек настолько вот хочется, что не получив этого, просто невозможно дальше жить. Она просто слабая напередок. Понимаешь? Ей хочется и пофиг. И как с таким мужчиной потом в дальнейшем строить семью, когда ты позволила ему прикоснуться к себе при первой же встрече? С моим мужем мы встречались там несколько недель, и мы не занимались сексом, то есть мы чисто там гуляли, там целовали. Да? Я Рик, уявляешь, Рик с человеком гуляла просто за ручку. Если тебе хватает терпения ходить год, пожалуйста, у меня этого времени не было. Я считаю, что это немножко уже психологическое какое-то вообще искажение. Ходить год и мужика реально морозит. Є зараз тебе на даний момент стосунки? Ну, знаешь, періодами. Тобто зараз стабільних стосунків тебе немає? Нет, у меня нет. А як давно тебе чоловіка? Год. Відчуття, що вона прийшла спеціально на проект, щоб знайти нового чоловіка. А у тебе було багато партнерів? В сексуальному плані. Давайте я не буду відповідати на цей вопрос. Та тому що їх дохрена було, вона їх сама не пам'ятає кількості. Каждый сексуальный партнер – это опыт в любом случае. И очень часто, когда у женщины там один или два партнера, в основном это женщины, которые не уверены. Не існує жодних правил, скільки повинно бути сексуальних партнерів, чи коли можна займатися сексом після знайомства. Головне, аби за допомогою сексу ви не намагалися вирішити свої психологічні проблеми або компенсувати нестачу впевненості в собі та любові. Адже це ще нікому не допомогло. Але вже цікаво оцінити твою хазяйновитість, познайомитися з твоїми дітками. Приходіть, будь ласка, на кухню, а я поки пройду переоденусь. Дякую. Коли ми подивилися на кухню, це був якийсь як шок, тому що я не очікувала такого побачити. Ой, тут дивіться, скільки тут мошок всіляких. Міль. О, фу-фу. Ой, це жесть. Це комахами
А я сейчас сознание потеряю, это вообще кошмар. Я в шоке. Машкарня, моль, оно все воняет, срач. Я как-то отвлеклась, а они уже успели залезть в мои ящики. Мне было неприятно. Это как полезть в трусы без спроса. Привет, ты ведь детки пришли. Привет. Какие такие пупсики маленькие, можно взять? Давай. Матвей, душка, такой холёсий масик. Да я на ручки вас. Идем, идем. Ну да. все, ну поплачем чуть-чуть. Ну а как? Ну подожди, нельзя, понимаешь? Нельзя. Видно, что она не спілкується с ней. Она не знает, как с ней справиться. С ней, тем паче, истерикой. Может, ты приготовишь ей есть? Может, она голодна? Пожалуйста, сделай ей поесть. Март, скажи, пожалуйста, как ты стерилизуешь бутылочку? Я не стерилизую бутылочки вообще. Мы побачили моль, яка летает. Вони є переносчиками стілької зарази. Серьезно? Боже мой, я не знала, что это такая зараза сильная. Метно. Навіть не кип'ячену воду? Нет, представляешь? Зрозуміло, на що її стерилізувати, якщо вона нормально їх помити не може. Як часто ти даєш 6 місяців на день? Двохрічній дитині? Могу дать утром и вечером. Мені це категорично не сподобалося. Вона має їсти звичайну їжу. Для такої дитини це неправильно. В садике вона кушає то, що кушає в садике. А дома ти її не готуєш? Дома я очень редко готовлю. Двохрічна дитина не повинна їсти смесі. Їжу ж можна, не знаю, омлет зробити, кашу заварити, блін, гречку з молоком. Но сейчас я этого делать не буду. Двухлетняя девочка – это полноценный ребенок, который должен полноценно питаться. Она ему дает эту бутылку, смесь, чтобы не париться. Я считаю, это не мама вообще. Ну, не мама это. А водичку ты даешь деткам? Я вот стараюсь, чтобы ребенок сам чувствовал, что ему хочется. Маленьких я водой А чем? Не пою. Вы знаете, у меня лично самой нет такой потребности. Деткам водичку обязательно, чтобы не было обезвоживания. Ну, я в них не запхаю эту воду. Нет, нужно детей приучать. Обязательно. Приучать. Конечно. Но если мама не пьет, то как они будут пить? Я пью чай, потому что я люблю чай. А воду я просто не люблю. Она мне невкусная, и я ее не пью. И я хорошо выгляжу. Это твои проблемы. Ты взрослый человек, но они же не понимают. Ты как мама должна их научить. Какую жидкость ты им даешь, помимо смеси? Жидкость они... опять же таки, у них, смотрите... Ты ее не вытерла, она же упала на пол. А яка вже різниця вже? Це облизала, так що зробити? Що мені зробити? Ну все. Пусти його на пол, пускай він ползає. Маритусь, просто тут підлога не дуже чиста. Вибач, будь ласка. Нічого страшного. Я дітей не стерилізую, і бутилочки в тому числі. Тому дитина, я вважаю, що має рости естественно, да, не парясь о том, що где-то там какая-то грязь. Це моя позиція. Вона не париться. Що вони їдять, ці діти? З землі вони піднімають, вилизують вони ту плитку язиком чи ні? Давай его положим все-таки, он будет лежать в кроватке. Лежать и кушать? Да. Лежа? Да. А там он один будет? Ну, ничего страшного. Ты не боишься, что он нет, подавится? Нет, не боюсь. Потому что он не подавится. А, у меня трэш просто капец. Мене це теж шокує. Дитину залишити саму їсти в лежачому положенні. 10 місяців, це на секундочку, ти розумієш? Боже, це такий жах, я не знаю. Блін, я зараз розповідаю, і мене мурахи по тілу. Невже не настільки можна зневажати своїх же дітей? Я так і не поняла, куди вона його положила, тому що він сам смог слізь і приползти обратно на кухню. Я прошу прощення, дівчатка, да. Я просто мало куди-то полз. Може, ми його вернемо, тому що він з поля зрення випав. Ты дозволяешь? Дозволяешь ему ползать это завгодно тут? Да, когда он со мной, он ползает везде, я, конечно же, смотрю. Там було багато різних речей, наприклад, біля каміну були там кочерги, там стояли. І будь-який момент дитина просто може потягнути руку, їй цікаво, і звалити це на себе.
Мар, ти не готуєш, тому що ти не хочеш просто це робити. Я не люблю готувати. І ти готова дітям давати аби що, аби просто не навантажувати себе. А у ребенка это полноценный рацион питания на день, ти понимаєш? І, соответственно, откуда у него будуть збиратися вітаміни? Я за то, щоб ввести, конечно же, фрукти і фруктові пюрешки. Я это делала, но как-то вот, знаешь, как-то вот с этими детьми как-то мы уже просто по-другому пошло. Тому що з першими ти награлася, ти зрозуміла, як то важко. Це реально тобі вже стало не до вподоби, третя, четверта, і так витягнуться. Дівчатки, це краще, ніж м'ясо кушати, повірте. А ти дітям також не даєш м'ясо? Взагалі не даю м'ясо. Я максимально дуже агресивно відношуся до мамочок, які вирішують за своїх дітей. А вона взяла собі так вирішила, тому що їй це простіше, їй не треба готувати те м'ясо, розумієш? Як ти білки замінюєш? Можливо, ну ти перевіряєш дитині, чи там високий в неї нормальний гемоглобін, там наскільки їй вистачає білків? Не перевіряєш. Тебе і аналізи не здаєте? А ви прививки хоча б робили? А як ви часто посещаєте педіатра? Не посещаю. Вообще? Вообще. С рождения? Жодного разу? Да. Я не считаю это нужным. Ми живемо в сучасному світі, є лікарі, чому до них не звернутися, щоб зарані перевірити? Тим більше, якщо дитина не вживає м'яса. Ти бачила, що у Лізи дуже суха головка? Так, я дуже обращена. Це, скоріше всього, знаєш, що це глісти, скоріше всього. Понимаешь? Наверное, глисты. Ты вообще... Алло? Она уже расчухала. Да, вот это себорейный дерматит. Это точно. И в малого тоже это есть на шее. Я когда погладила ее по головке, я почувствовала там уже панцирь этой чешуи. Ее детей сейчас нужно забрать и отправить на медосмотр. До речи, так само вважає и Дмитро Карпачев. Я знакомый з лікарем, який обстежував вашу доньку. Про шокуючі результати медогляду дивіться у наступній програмі. Лікар розповів, в якому стані була ваша дитина. В якому? Увага на екран. В смислі? Це трешняк. Ви не маєте права мене судити? Я не беспокойна, понимаете? Якщо буде вже критична ситуація, то, звісно ж, я пойду і обращусь. Наскільки критична для тебе? Ну, наприклад, якщо ребенок в температурі там 4 дня, це вже говорить о жорстком воспаленні. Яка висока температура буде для тебе критична? 38-39 і не збивається. Висока 4 дні? За 4 дні в такої дитини може згоріти, знаєш, скільки всього в організмі. Конечно. Ти привезеш, а вже може бути пізно. Висока температура – це добре, тому що організм бореться. І коли є висока температура, воно вбиває інфекцію. Знаєш, є такі ангели-хранителі, які берегуть таких дітей, яких мами дури. Давайте вже закінчувати тут, мені вже чуть поднадоело. Я зараз просто не в ресурсі. Схоже, я теж перестаю бути в ресурсі від такої кількості помилок у базових принципах догляду за дітьми. Більш за все мене обурює, що Марта – доросла жінка із досвідом виховання своїх старших дітей. Тож виходить, що вона цілком свідомо шкодить дітям, позбавляючи їх нормального харчування, лікування та навіть води. Я дуже сподіваюся, що хоча б батьку цих дітей не байдуже на їхнє здоров'я. У меня еще ребенок не оформлен по той простой причине, что я рожала его дома. Я не получила свидетельство о рождении Матвея. Он сейчас не зарегистрирован. Сьогодні він є, завтра його немає, і навіть ніхто не спохватиться. Піде, продасть, і не було Матвія. Це ненормально, це мамаша явно якась чокнута. Первого ребенка я рожала, как все, в роддоме. После этого у меня начался духовный путь, и я начала развиваться. Действительно чувствую в себе богиню, и богиня с потолка не упадет. Для этого есть ретриты. Это действительно очень интимный процесс, точно так же, как и секс. Да? Что такое ретрит? Это когда ты уезжаешь в какую-то гостиницу, там идут медитации. Я начала постигать свое подсознание. Я женщина, которая прошла много ретритов. Я училась многим практикам, чтобы быть в потоке и быть в моменте. Зараз стало модним вживання таких слів, як усвідомленість, ретрит, фраз «бути в потоці» чи «в ресурсі». Разом з цим з'явилося і багато аферистів, які цими поняттями спекулюють. І так само є люди, які цими поняттями прикриваються. Наприклад, Марта. Адже дуже зручно свою безвідповідальність та емоційну незрілість прикривати духовними вченнями. Коли я вже була вторим дитином беременна, ми з мужем думали,
Но он вернулся с ретрита, и он говорит, все, мы будем рожать дома. Не дай Боже, могла б дитина задихнутися, і ніхто б не встиг його врятувати. Швидка би не доїхала, тому що вона далеко живе. І там ніде поруч клініки немає навіть. Це була ванна. Тобто, спочатку це було взагалі як сказка. Да. Один момент, я не знаю, вот в роддоме меряют раскрытие матки. И доула говорит, так зачем тебе мерять? Я говорю, как? Ну, потому что у меня уже опыт. Он говорит, родишь, да и родишь. То есть, ну, она говорит, я не буду мерять. Даже вот появление детей для нее это было так. Знаешь, как кошка рожает, типа, пуповину перегрызла и все. У нее проблемы с головой конкретные. Я перед этим прочитала тоже книжку одной доулы, и там она пишет, что единственная действительно опасность в домашних родах – это кровотечение. Кровотечение останавливается кусочком скушенной плаценты, и это факт, потому что я ее кушала два раза с медом. Она просто где-то в книге вычитала, что это делал кто-то, она просто решила съесть свою плаценту. Я могу вам показать, потому что она у меня в замороженном виде. Ні, дуже дякую, не треба. Вона лежить в холодильнику? Вона в морозилці лежить. Да, одна чи всі? Дві, чи три? Дві. Ми її вечеряти не будемо сьогодні. Можна нам її на вечері, будь ласка, не подавати. Плацента – це взагалі вважається восьмая чакра у чоловіка. Це дуже сакральний орган. Перші кілька днів після родів плацента має бути рядом з дитином. Тому плаценту важливо не відрізати, а носити з дитином. І коли плацента вже віддасть дитину всі енергетичні тіла, ефірні тіла, тоді вона сама відпаде. У нас було так з Матвієм. Через пару днів поповіна сама відпала. Ніяких проблем. Зачем ты это делаешь? Я хочу ее закопать, я очень хочу это сделать как ритуал. Так что ты за 10 месяцев ее досі не закопала? Блин, то часу до хрена. Потому что время еще не пришло. Плацента – это орган ребенка, это как его собственность. И когда к плаценте относятся вот так вот, как-то как к ненужному материалу, я считаю, что это глубокое неуважение. Вона чекає, поки діти виростуть, і вона їм покаже. Попробуйте, звідки ви вилізли. Маза, дитина, дитина, вже на лестницю метять. Слідом за малечею на другий поверх йдуть і матусі. Ці сходи там під нами рипіли, трусилися, і нам було так страшновато вони. Підніматися, ми трималися за стіночку. Читається, що я зараз... Не бойтесь, вона добре зафіксована. А ти бачила, здесь гвозді торчать? Опа. Ви розумієте, що там ходить маленька дитинка? Одна і друга. Голими ніжками. Це реальний шок, блін, за який вона абсолютно не переймається. Ліжко для принцеси, там ліжко для справжнього моряка і воїна, ну дуже круто. Мой самий старший ребеночок, його звати Максим, він немножко стесняється. Да, йому скоро буде 7 уже. Максим, будеш з нами розмовляти? Я стесняюсь. Малий Максим дуже і дуже худий. Він не виглядає на 7 років. В першу чергу, тому що він не доїдає, це явно. І другий момент – це те, що він занедбаний просто. А дивись, у мене для тебе є подарунки. Я тобі тут такі натуральні солодощі принесла. Сподіваюся, тобі сподобається. Да. А мені 5 даси? Опа, опа, клас! І вони одразу схватили ці конфети, і Лізка, і Макс. І вона їла конфети за конфетою, давилась, так сказати, можна. Я поняла уже по этому, что ребенок держит такие конфеты первый раз. Жалко. Максим, в какой ты ходишь класс? Второй. Дети мои ходили только в частные садики, потому что я была уверена в том, что там и домашнее питание, какой? И воспитание. И школа у нас тоже частная, потому что в частной школе они кушают. Они там целый день заняты. То есть для меня это очень важно, потому что у меня нет времени заниматься ребенком, например, если там он 3-4 часа в школе, потом с ним делать уроки. И я понимаю, что у меня нету прям такого особого и желания этого делать. Це ж краще піти кудись погуляти і зайнятися своєю сексуальністю, з кимось піти, чим з дітьми сидіти.
Максим, мы можем с тобой поспілкуватися без мами? Я стесняюсь. Ты не стесняйся нас, мы тебя не покусаем. А куди ти з мамою ходиш? Не знаю, в кінотеатр, можливо, вона тебе водить. Можливо, в якісь розважальні центри. Може, ви книжечку з мамою читаєте разом? Коли за мама уїжджає надовго, а бабуся з нами залишається, і ми учимо з бабусею книжки учимо. А з мамою ви вчите книжки? Ні. Тільки з бабусею? Да. Він не сказав, чи мама там зі мною читає, чи мама зі мною там грається. Ну, хоч що-небудь, хоч як-небудь вона приділяє йому увагу. Ми зрозуміли, що в дитини взагалі цього немає. Скажи, будь ласка, хто в цій кімнаті, крім тебе, знаходиться? Ми бачимо просто три ліжка. Я сплю один, я сплю наверху. Спить внизу Матвій, спить, а там спить Еліза. А Матвій ось тут на ліжку спить, правильно? Да. Він сам, без мами? Да. А не було такого, що він спускався і йшов до мами, чи ти його там, коли він кричить вночі? Він коли-то кричить вночі, плякає, та мама приходить і успокоює. Та я охренела, коли я почула, ця дитина маленька, 10-місячна дитина спить на другому етажі, де немає перил, де немає нормальних сходів. Він уже повзає, він може в будь-який момент стати, блін, іти, типу, хоче до мами, махнувся і капець. Папа до вас в гості приходить? Ми коли-то зустрічаємось два рази. Просто мама сказала, щоб тато не ходив к нам вдома. Ага, мама забороняє, а тобі цікаво було зустрічатися з татом? Ну так, да, ну просто вони ссоряться. Мама нас ругала, а папа нас шашишав. Ми тільки з мною живемо, а тато сам живе з Настею. Просто Настя дуже сильно плакала і папі дзвонила. И уехала. Папа ее забрал, когда она сильно плакала и просилась к папе? Ну да. У нас были квадратные очи. Дуже збентежила ця ситуація, що четверта дитина не живе з Мартою. Як це? Як віддати свою власну дитину? Як ти умудряєшся укладувати на вот эту кровать своего новорожденного сына? В свое время он спал со мной, но в какой-то момент я уже почувствовала, что... Это до скольки он спал с тобой? Ну, до 8-9 месяцев, но в какой-то момент я уже чувствую, что нужно его приучать, чтобы он спал отдельно. У меня были фары, а не глаза. Это же совсем грудной ребенок. Он спит один, он спит на кровати, которая предназначена для детей от 6 лет. Ти розумієш, що він може спуститися, проповзти, буквально там вообще от стільки і там. Поэтому... І ти не почуєш звука просто, бо ти будеш спати. Не знаю, як можна просто вот так вот спокійно спати, коли у тебе лестниця і така огромна висота, і у тебе вот здесь просто чисто, знаєш, такой іподром, де можна просто слететь і розбитися на смерть, Марта. Да, да, я понимаю. Чого ти нічого не робиш? Щоб поставити лестницю, це стоїть денег, і це стоїть немаленьких денег. В даному випадку йдеться навіть не про здоров'я, а про життя дітей. Воно важливіше за будь-які гроші. І можна було не витратити на нарощене волосся, а зробити той самий бар'єр. Це набагато важливіше. Да, ребенок розуміє, що ага, я на висоті, і коли я поліз і ударився, він це як запам'ятає. Ну, а як він вас не може контролювати, коли він упаде? Поверь, в 10 месяцев он тоже много чего уже понимает. Это ненормально, когда так халатно относится к своим детям. Марта, я в шоке. Я в шоке. Я не могу. Все. О каком можно говорить красивом белье, когда у тебя ребенок вот так вот в 2 годика еле идет ножками, гвоздь вот так вот торчит, понимаешь? Она вот так вот руками, своими синюшненькими ножками, и неустойчивая лестница, а ты стоишь в этот момент, снимаешь, какая ты красивая, Марта. Ты же мать. Вона просто переключилася, розумієш, і дала третю, четверту дитину, як вона сказала, я на виховання всесвіту, енергетиці і так далі. От і все.
Я просто хотела ей так вот взять ведро холодной воды вот на голову, вылить, сделать пару пощечин ей дать, а потом сказать: «А теперь слушай, мать». Найбільше мене в цій ситуації турбує те, що Марта взагалі не розуміє, про що мова. Якщо спочатку я припускав, що жінка егоцентрична, поставила свої інтереси на перший план, то зараз я все більше переконуюся, що Марта знаходиться за межами реальності і поринула глибоко в свій вигаданий всесвіт. На жаль, таким людям важко піклуватися про дітей. Стосовно чоловіків, ти сказала, їх було багато? Чи декілька, чи двоє? У мене двоє мужей було, від яких було четверо дітей. Коли я познайомилася з першим мужем, я чітко хотіла родити, я це дуже осознавала, мені було 25 років. Я почувствовала, что я очень хочу забеременеть и родить ребенка. И причем это так как-то внезапно произошло. Я словила себя на этой мысли, и я поняла, что время пришло. И я познакомилась с первым мужем на сайте знакомства. Когда я увидела своего бывшего мужа, да, я поняла, что это будет он. Просто по обличчю побачила и все. Ты тупо просто тому, что зрозуміла, что в него будут гарні діти? Вибрала? Да. А что тебя так? Да просто типа... Ты можешь год, два, 10 ходить, а у меня нету времени, понимаешь? Мне 32, у меня четверо детей, я еще двоих хочу родить, понимаешь? Куди ще їй народжувати? Блін, хай вона з цим нормально розбереться, а то і цих треба рятувати, а вона ще двох. Куди? Марта, схаменися. Я быстро забеременела через там 2 или 3 месяца. И как вы, чего вы расстались? Это произошло внезапно. В какой-то момент в жизни у меня произошел переворот. То есть я поехала на ретрит недельный. А сколько было твоей дитині тоді? 3 месяца. Це певний треш. Кинула цю трьохмісячну дитя і поїхала собі, щоб розважитися. Почему, родив ребенка спустя 3 месяца, ты решила не погрузиться в материнство, а поехать на ретрит? Я не из тех мамаш, которые будут сидеть дома, в кастрюлях, за уборкой. Я поехала закрывать какие-то еще свои психологические вопросы, понимаешь, которые на тот момент были мне более в приоритете, чем сидеть дома, развиваться как мама. Когда мой учитель сказал про семинар по 4-й чакре, я думаю: боже, мне туда, я хочу туда. Потому что я чувствовала зажим под левой лопаткой. Судьба сыграла такую шутку, но просто за день до конца ретрита я написала намерение, что я намереваю развивающегося мужа. А еще первый человек не развивался? Ему было неинтересно ни вегетарианство, ни какое ни духовное развитие. Ему было важно там зарабатывать деньги, красиво выглядеть и все, по сути. Боже, яке воно дурнувати, я не можу просто. Тобто ти на ретриті зустріла ще одного чоловіка? Я довго думала. Наскільки довго? Несколько недель. Довго – це несколько недель. Що тебе буде трьохмісячна дитина на руках, ти подумала про те, що о, а це класніше, ніж перший. Добре, значить ти віддалася, ти зрадила своєму першому чоловіку, віддалася своїм емоціям і почала жити вже з другим чоловіком. Как народилась другая дитина? Мой второй муж очень хотел ребенка. Он меня начал больше атаковать в том, что появилась Настя. Від нього ще двоє дітей, тобто троє дітей від другого чоловіка. Чи ні? Да, конечно. Со вторым мужем я рожала Настю, Элизу и Матвея. Несколько лет мы жили очень хорошо. Спустя несколько лет я поняла, что Скільки? Это не... 3 года, что все-таки я где-то, ну вот, я же говорю, что у меня постоянно какие-то требования, понимаешь? Я должна видеть, что мужчина рядом со мной растет, потому что иначе я могу потерять интерес, и, по сути, это приведет к разрушению отношений. И где-то, вот в какой-то момент я тоже начала чувствовать, что что-то происходит уже не то. Я достаточно сильная личность, и немногие мужчины могут меня выдержать, действительно. В какой-то момент вот произошел вот такой вот щелчок, и я почувствовала, что я очень хочу изменить. У меня не было никакого ни чувства вины. Я даже кайфовала. Знаешь, иногда говорится: пути Господни неисповедимы. Но я ему сказала: если тебе так тяжело, что я изменила, можешь найти себе другую женщину, чтобы тебе попустило. Він тобі також зрадив? Да, да. Подожди, ты ему так ответила, а он пошел выполнять твою инструкцию?
С легкой руки, да? Ну, получается, да. Я видела, насколько ему больно. Я ему сказала, окей, я понимаю, что один-один как-то будет поровну, что ли. И ты народила третью и четвертую дитину від нього. Просто я хотела уходить. Он начал за мной ухаживать, как вот заново. Давай заново, давай заново. И я ему сказала, слушай, я так хочу еще одного ребенка. Я настолько чувствовала эту душу, что я просто, меня, знаешь, она как будто ходила за мной и говорила мне, я хочу родиться, понимаешь? Я ему говорю, ты как хочешь, но я понимаю, что это, ну, я очень хочу еще одного ребенка. У мене просто виникло таке відчуття, що для неї діти – це як новий вазон вдома. Народився четверта дитина. Ти вже під час вагітності розуміла, що треба від нього йти? Ми розсталися на четвертому десь місяці беременності, тому що я в якийсь момент почувствовала холод. З його сторони? Так. Да. Начала готовить борщи, которые я никогда не делала. Мне хотелось, чтобы он меня похвалил. Мне хотелось, чтобы он как-то вот оценил. И несмотря на это, я не получаю никакой благодарности. И поэтому у меня самооценка начинает резко падать. Думаю, ё-моё, что такое? А що вона очікувала від нього? Що один борщ, який вона зварить, напевно, раз в скільки там вони 4 роки були разом, врятує всю ситуацію? Мізки свої звари, збери в купу, блін. А не роби там кашу. Я начала истерить уже, я начала бить посуду, как-то добиваться от него внимания. Я начала говорить, я схожу с ума, посмотри на меня, мне нужна твоя энергия. То есть, понимаешь? Что в ее понятии внимание? Так как я понимаю, что внимание – это регулярный секс. Классно, когда есть о чем пообщаться. Но если нет секса, это на любви далеко не проедешь. Чи зараз спілкуються твої чоловіки з твоїми дітьми? Можна сказати, ніяк уже. А що з Настею? Давайте ми об этом уже на ужині поговоримо. Давай. День був суцільним шоком, але у нас все ще залишалися запитання, які ми хотіли поставити Марті. Я вам сьогодні приготувала овощний салат, бутерброди з сьомгою і виноград. Це гриби сирі? Там є шампіньйони, да, я їх кушу сирими. Я ніколи не їла сирі гриби. Якщо ти не готуєш доставку замов сирих грибів, нажерлися, як ото, понімаєш, зайчики. І йожечки, хто там їсть гриби. Хочу вам подарити подарок. У мене дуже прекрасний салон, в який я вложила дуже багато часу. Більше 10 років. Це як мій ребенок. Я очень люблю свой бизнес. Я очень много туда вложила своей энергии, своей любви. Делаю людей расслабленными, вдохновленными, перезагруженными. У нас есть спа-программы, массажи, спаривание в фитобочках, пилинги для тела, авторский массаж, который состоит из двух техник. У меня 4 техники по лицу. Я хочу, чтобы вы посетили это прекрасное пространство. Я вам дарю вот такие вот сертификаты. Ланочка, это тебе. Спасибо. Супер, дякую. Марта справді дуже з любов'ю розповідала про свій салон, але вона нічого, зовсім нічого не робить для своїх дітей. Після того, що ми дізналися про дітей, нам було не цікаво про те, яка в неї самореалізація, як вона там 10 років в бізнесі, в салону масажі. Марта, то розкажи нам все-таки, ми вже стільки чули про Настю, розкажи, чому вона не тут і де вона зараз? Сейчас она живет с папой. Чего? Она просто очень требовала от меня много внимания. Мне нужно было сначала уложить малышей. Они засыпали возле меня. Один слева, второй справа. Еще Настя хотела мне на голову вылезти, понимаешь? Я ей говорила, если там тебе не хватает, звони папе, разговаривай с папой. Да, я уже просто не выдержала. Я ему позвонила, говорю, забираю. Марта, діло в тому, що ти коли народжувала четверту дитину, в тебе вже було перших троє. І якщо ти вже бачила, що тебе не вкладається, ти не можеш, тебе не вистачає ресурсності, ти ж могла не народжувати. То Марта хоче ще двох дітей, ти будеш їх на виселки теж, к папам. Ти розумієш, що ми вже не будемо дивитися в майбутнє зараз. Я щось не можу зрозуміти, чого він забрав лише одну дитину, коли в нього повноцінні 3 дитини тут. Случилось так, як случилось. Настя просто була народжена з ним, була від нього, а потім вона почала зраджувати. І логічно, що він, скоріше всього, думає, що ті діти не від нього. Ти коли останній раз з нею говорила? Десь 3 тижні назад. 3 тижні назад?
с властной дитиной? У меня на нее обида за то, что она не хочет приезжать. Ну, то есть как-то вот... Марта, це тобі смешно. 32 роки. Як ти можеш ображатися на 5-річну дитину? Це безглуздо, просто безглуздо. Я в шоці просто. Обижаться на своего ребенка, это быть глупой насколько? Ну, дрянь, ну, просто дрянь. Ну, по-другому я ее не назову. У человека отсутствует материнский инстинкт полностью. Найстрашніше, що може почути дитина від власної матері, це «ти мені не потрібна». Те, що вчинила Марта, однозначно травмувало дитину. А той факт, що вона не спілкується з нею вже 3 тижні, цю травму тільки посилює. Але, зважаючи на психоемоційний стан жінки, я маю надію, що з батьком їй все ж таки краще. При первой встрече, когда я тебя увидела, я тобой восхищалась. Потому что быть мамой 4 детей – это большое достижение. При этом всем прекрасно выглядеть и быть такой молодой и самоуверенной. И сегодня я в тебе полностью разочаровалась. Вы просто так драматизировали это все. Нет. Марті треба впоратися із собою, із своїм материнством і зрозуміти, що вона зараз не мама, взагалі не мама для своїх дітей. Марта закладає таку вибухівку в їхнє психологічне здоров'я, можна сказати. Може, хоча б Дмитро Карпачов урозумить Марту. Вітаю вас. Привіт. У вас така небезпечна по відношенню до дітей позиція. Бо я коли побачив, по яким сходам спускається ваша донька, ну, мені було дійсно страшно. На самом деле, ребенку не страшно. Ребенок ходит взад вперед очень просто, и действительно нет никаких проблем в этой лестнице. Дивіться, я розумію, що дитині не страшно. Це історія про ймовірності. Коли дитина ходить по сходах і коли дитина не ходить по сходах, де більша ймовірність, що з нею може щось трапитись? Согласна, да. Ще у мене, знаєте, яке питання, яке теж про безпеку дітей, про їх здоров'я? Це ваші погляди на їх харчування, зокрема вегетаріанство. Батьки, які дотримуються таких поглядів, мають досить прискіпливо ставитися до здоров'я дитини. А для цього потрібно проходити якісь обстеження. Дима, я, во-первых, тебе об'ясню. Мої діти взагалі не боліють. Поэтому обстеження для мене это нет никакой необходимости, потому что, ну, нет необходимости, вот. Якщо ми говоримо про здоров'я і здоров'я дітей, то проблем краще уникнути. Ну, м'ясо їм не нужно. Я зараз не говорю про те, чи потрібно м'ясо, нужно? Чи не потрібно. Я не можу зрозуміти конкретно, чого нужно. А як ви не будете мене перебивати, то я вам скажу. Хорошо, давай. Я не говорю про те, чи потрібно м'ясо, чи не потрібно. Я говорю про те, чи отримують ваші діти усі необхідні мікроелементи, все те, що потрібно дитячому організму для розвитку. Ви не знаєте. Ну, я смотрю по внешньому виду. Це ж не на око вимірюється. От ходить, значить живий. А раз живий, значить харчується правильно. Ну, я можу раді тебе піти і здати аналізи. Це точно не треба робити заради мене, бо... Я б хотів би, аби... Я не бачу в цьому смисла. Це страхи, мені кажеться, це страх. Ну, наприклад, можна з'ясувати, що у дитини не вистачає вітаміну D. А це може впливати на синтез мелатоніну, що впливає на якість сну. Угу. А це, в свою чергу, про стабільність нервової системи. Все. Так, складна тема. Це не важка тема. Це тема, де, скоріш за все, я просто користуюся принципом, якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати. Мені не треба пояснювати. Так я це розумію. Так, да, у мене є моє мнення, і тому я нікому не дозволю вторгатися в моє лічне пространство і розказувати мені, що я где-то щось неправильно делаю. Є ще одне принципове питання. Я у вашому інстаграмі бачив, що ваша дитина їздить без автокрісла і не пристібнута навіть. Я люблю знімати сторіс, де включаю музику, і вона у мене дуже любить теж от такий от веселитися і петь. Да, я не буду на зйомку, як ребенок в кріслі. Ви ризикуєте здоров'ям дитини. Ну, не ради відео. Єсть, як єсть. І так як у мене 4 дітей, 4 автокрісла поставити в машину – це теж проблематично. Ви зараз підтримуєте стосунки з Настею? Сложная ситуация, она закрылась от меня. Вот а что вот вы зараз знаете про ее життя? Ну, я знаю, что она ходит в садик, она много гуляет. Я розумію, коли після розлучення
там, дитина живе з батьком, а не з мамою. Але те, що мама не знає нічого про те, як живе дитина з батьком, ви з нею спілкуєтесь по телефону, бачитесь? Мене, во-первых, ніхто не приглашає. Скільки їй було років, коли вона почала жити з батьком? 5,5. Так просто, на рівному місці, дитина цього віку, вона не може взяти і от так сильно полюбити тата, який, до речі, вона його завжди любила. Там просто є друга частина речення. Да, у вас така є цікава звичка не дослуховувати. От не може вона взяти так полюбити батька і перестати хотіти спілкуватися з мамою. Ну, для цього мають бути якісь підстави. У неї було таке, що вона поздно вечором починала істерити. Да, я могла на нее повысить голос. Например, она начинает ныть. У меня дети, малыши, маленькие. Она говорит: мама, полежи со мной. То есть она хотела, чтобы я возле нее лежала. И я это делала. То есть я приходила, ложилась возле нее. Але ей цього було мало, вона хотіла ще, ви за це сварили. Ну, якщо так узагальнити. Да, да. Если малыши, я там чуть-чуть уделила, они довольны. Чуть-чуть уделила, довольны. То Настя, она хотела, чтобы я прям очень много внимания в нее вкладывала. Для когось ви йому посміхнулися, і він вже задоволений. А навколо когось треба там танцювати. Да, вот, і таке вот. І вот ну, але дитина в тому не винна. Це ж ви її народжували, да, і менших народжували, а ще согласна. Двох хочете. Якщо буде на то свише розрішення, то да. Я готова родити ще двоїх дітей. На все добре. Дякую. Пока. А чи отримає Марта оцінки, гідні її імператорської величності? Марті за хозяйственность я ставлю 2. Она ничего не делает в своем доме, не следит за порядком и не стремится к чистоте. За виховання дітей я можу Марті поставити 4 бали. По 1 балу за те, що вона народила кожну дитину. Всьому іншому материнство Марти я не побачила. За самореалізацію я Марті ставлю 5 балів. Будинок є, одяг є, машина є. А в наступному випуску Таня розповість, як вона стала лідеркою думок. Моя кар'єра почалася з того, що я розповідала дівчатам, як проходила моя вагітність. Ця вагітність пройшла в болячках. Я отак лежала постійно на капельницях, так. Я тільки бачу, як в мене тут, коротше, заливається. Ой. Що реально ти кожен день лежав? Так, кожен день там стільки було хімії, боже. А відкриєшся, моя врачиха каже, ти навіть не тушся в туалеті, тому що ти зразу родиш. Та який компромат на Таню знайдуть матусі? Можна, пожалуйста, папочку принести? Я хотіла вивезти Таню на чисту воду. Ви збрехав. Вона просто хайпує на своїй беременності. А також яку ще нездорову правду викриє Дмитро Карпачов. Лікар розповів, в якому стані була ваша дитина. Увага на екран. В смислі? Це трешняк.